Які ж прогнози щодо відновлення української енергосистеми і чи не буде цьогоріч ще одного підвищення тарифів на електроенергію? Про це розпитаю Сергія Нагорняка, народного депутата, голову підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Доброго ранку. Героям слава! Отже, одразу головне питання, чи варто українцям готуватися до нових підвищень тарифів, адже міністр казав про те, що цей тариф, він є пільговим. На мою думку, в цьому році українцям не варто очікувати перегляду ще раз тарифів на електроенергію, тому що вже було перше підняття тарифів з 1 червня. Воно дійсно не покриває реальну собівартість сьогодні електроенергії і далеко від ринкової вартості. Але ми розуміємо, що навантаження на гаманець українців, воно і так достатньо велике, і ціни не тільки на електроенергію, вони збільшуються на все сьогодні, на жаль. І, скоріш за все, переглядатись не буде. Але за умови того, що все ж таки ми пройдемо благополучно осінньо-зимовий період, хоча ми розуміємо, що росіяни готують чергові ракетні атаки на нашу енергосистему, ну це вже ми будемо бачити ближче до зими. І я так сподіваюся, що в цьому році українцям пане Сергію, ви нас чуєте? Так, я вас чую. А ви сказали, ринкова ціна, все ж таки для цікавості. А якою вона є? Для порівняння з тою, що є. Знаєте, ринкова ціна сьогодні сягає навіть 7 гривень за кіловат електроенергії. І це теж певне навантаження і на бізнес, і на собівартість тої продукції, яку виробляє сьогодні український бізнес. Але ситуація надскладна в енергосистемі. Сьогодні ми чули якраз і в ефірі про ті наслідки ракетних ударів і пошкоджень нашої енергосистеми, що більше 10 мільярдів гривень – це за оцінками тільки Світового банку. Але насправді дійсно ціни можуть різнитися, і вартість цих пошкоджень дійсно може бути зовсім інша. Тому що коли приходять фахівці, починають обстежувати більш глибоко ті чи інші об'єкти, і там з'являються додаткові витрати. І вартість обладнання теж зростає, вартість робіт зростає. Одна із проблем, з чим ми зіштовхуємося сьогодні по відновленню нашої енергосистеми, це відсутність іноземних компаній, які могли б брати участь у відновленні. Вони бояться за своїх фахівців, вони не можуть застрахувати ризики перебування їх в Україні. А українські енергетики, часто українських енергетиків сьогодні призивають до лав Збройних сил України, і сьогодні все менше і менше фахових енергетиків залишається саме в наших енергетичних компаніях, тому що ці фахівці потрібні, на жаль, і в українських Збройних силах. І така сьогодні ситуація. Тобто закордонні фахівці не можуть бути присутні територіально в Україні, але вони надають гуманітарну допомогу, обладнання, наприклад, які з цього приводу ведуться перемовини? Частково надається обладнання ті країни, які мають те обладнання, яке нам необхідне, тому що наша енергосистема, вона як пострадянська, і ми використовуємо трошки інше обладнання, ніж наші європейські партнери. Нам частково надають обладнання, і більшість це надається там ресурсами, живими грошима для закупівлі необхідного обладнання вже для наших підстанцій. Першочергово це підстанції «Укренерго», ті, які зазнали найбільших руйнувань. Більше 26 наших підстанцій були частково там знищені, які там пошкоджені, і вони сьогодні відновлюються, але відновлюються не тими темпами, якими б ми хотіли, саме в частині того, що йде ще обладнання, його фізично ще немає в Україні, не все обладнання ще поставлене раз. І друге, це відсутність великої кількості компаній, які могли б брати участь у відбудові саме енергетичної інфраструктури. Пане Сергію, от в сюжеті, який передував нашій розмові з вами, Михайло Манелюк, мій колега, він показав, що енергетики йому сказали, що ми врахували ризики для подальшого сезону опалювального на цю зиму. А які ваші прогнози от щодо відновлення електроенергетики? Ми готові до зими будемо? Я б не був таким оптимістичним, як колега, тому що, на жаль, крім міста Києва,
більшість регіонів України сьогодні ще не захищене українське небо над більшістю території України. І ми розуміємо, що ворог буде цілити знову ж таки по енергетичній інфраструктурі. І сьогодні вона фактично не захищена. Да? І для того, аби відбудувати і зробити певні укриття для нашої енергетичної інфраструктури, по-перше, на це потрібен багато часу, по-друге, потрібен величезний ресурс. Сьогодні наші енергетики, вони разом з фахівцями і з проєктантами вже мають певні проєктні рішення для захисту саме якраз критичної інфраструктури. Але на це потрібен величезний ресурс, це мільярди, не гривень, а мільярди доларів для того, аби фактично сховати там серце нашої енергетичної інфраструктури під землю, да, там, в так звані сховища. На це потрібен великий ресурс. Тому ми знову ж таки розуміємо, що будуть прицільні атаки на енергетичну інфраструктуру, якщо війна не закінчиться перемогою, раніше нашою перемогою до зими. Ми будемо вірити в це і будемо сподіватися, що все ж таки нашим Збройним силам вдасться переломити хід війни, і якнайшвидше буде перемога, і українці будуть жити в мирній країні. Так, ми віримо в наші Збройні сили України, але от мирним жителям, щоб, виходячи з цього всього, щоб підсумувати, щоб порадили генератори тримати поруч? Ви знаєте, я в одній з кав'ярень міста Києва, і позаду мене якраз стоїть генератор підключений. Я точно буду радити українцям, щоб генератор був поруч. Потрібно якийсь план Б мати на випадок блекаутів, тому що станом на сьогодні навіть наша енергосистема влітку працює на межі якраз споживання генерації. У нас сьогодні не працює 6 атомних енергоблоків, у нас багато теплової генерації також пошкоджено. Ми маємо там частину генерації на окупованих територіях. Споживання, ми бачимо сьогодні сонячна, яка і спекотна погода, багато хто вмикає і кондиціонери. І сьогодні вже система працює на межі якраз генерації споживання. Ми розуміємо, що якщо буде холодна і там з великими морозами зима, то люди будуть більше споживати, і у випадках обстрілів систем енергетичної інфраструктури можуть бути блекаути і відключення. Тому потрібно готуватися зараз уже влітку до зими не тільки нашим енергетикам, а й всім українцям. І бути більш, я так розумію, заощадливими, використовуючи кондиціонери. Так, так. Пане Сергію, я вам дякую за те, що знайшли час і доєдналися до нас за розповідь. Це був Сергій Нагорняк, народний депутат, голова підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.